Вінні та його друзі. Куди сонце зникає вночі. Одного теплого літнього вечора друзі з великого лісу грали в квача. «Квач!» – вигукнув Манюняру, доторкнувшись до хвоста тигрика. «Хо-хо-хо!» – гукнув весело тигрик. «Тримаю курс на Вінні!» Наздоганяючи ведмедика, тигрик скочив у густий морок кущів і, послизнувшись, упав. «Важко гратися в кувача, коли на дворі хоч око виколи!» бурмотів смугастик, витягаючи листя та гілочки з хвоста. «Яка темінь навкруги! Ой!» зойкнув кролик, спіткнувшись об коріння дерева і приземлившись на тигрика. «Вач!» вигукнув тріумфально тигрик. З будиночка вийшла Кенга і покликала Манюню-ру. «Стає темно, гайда додому, пора вже в ліжечко». «Ще трішечки, матусю!» – благав Ру. Кенга з посмішкою похитала головою. «Щоб вас порадувати, спекла тістечок. Ходіть на сюди, поласуйте, поки ще гарячі». «А чому ввечері робиться темно?» зацікавлено запитав Манюня-ру, коли всі сиділи за круглим столом і наминали пухкі медові тістечка мами Кенги. «Стає темно тому, що сонце сідає», промурмотів щось незрозуміле Вінні. «Перепрошую», здивувався Ру. «Хе-хе», засміявся Вінні. «Тістечка з'їли мої слова. Я хотів сказати, що стає темно тому, що сонце кожного вечора йде від нас». «Але воно ж завжди повертається, правда?» занепокоєно запитав Рух. «А вже ж, друже!» заспокоїв його ведмедик. «Завжди!» «Сонце завжди зникає тоді, коли у нас найвеселіші забави», зауважив Манюня Рух. «Цікаво, а де сонце проводить ніч?» «Мабуть, ми ніколи про це не дізнаємося», – зітхнув Віслючок. «Ми могли б спробувати», – запропонував Рог. «Всі разом». «Так, неодмінно треба спробувати», – вигукнув Тигрик. «А може нам вдасться умовити сонечко, щоб зосталося з нами трішечки довше?» «І не треба буде так довго спати», – сказав сонно Манюня, позіхаючи. «І будемо гратися в квача цілу ніч», – додав Вінні, після чого друзі заснули міцним сном. Рано вранці друзі почали розгадувати таємницю зникнення сонця. «Все по черзі», – розмірковував тигрик. «Де було сонце, коли ми бачили його востаннє?» «Мабуть, там», – відповів ведмедик Вінні, показуючи лапкою на поле. «Ні-ні», – запротестував кролик. «Воно було над лісом». «А я не знаю», – розгубилося кенгуреня. «Я на нього не дивився». «Я пам'ятаю, де було сонце», – промовив тихесенько Рог. «Я бачив, як воно ховалося за пагорбом». «Браво!» – вигукнув тигрик. «Перевіримо, чи воно ще там». «Сонця там не буде», – сказав віслючок. «Чому?» запитав Манюня-ру. «Бо воно зараз світить над ставочком», пояснив віслючок. «Цікаво», пробурмотів кролик. «Як сонце опинилося над ставком?» «Може, розкриємо цю таємницю, якщо будемо за ним стежити?» запропонував Рог. «Я за», відразу погодився тигрик. «Шпигування за сонцем – саме те, що тигри вміють робити найкраще!» Друзі слідкували за сонцем протягом цілого дня. Рано кролик бачив, як сонце заглядало до нього через хвіртку в город. Вдень Манюня-ру і тигрик помітили сонце високо над своїми головами. А ведмедик Вінні знайшов його за дубом, коли пізно пополудні збирався подрімати. Коли віслючок помітив, що сонце ховається за пагорбом, Рог, кролик, Манюня-ру і тигрик кинулися навздогін. Та коли захекані друзі видралися аж на верхівку пагорба, сонця вже не було. Та шукачі не здавалися.
Вони заглядали до бурсучих нір, печер, під купи листя і під каміння, з надією знайти нічну схованку сонця. Але сонця ніде не було. Воно наче крізь землю провалилося. Тим часом Вінні спостерігав за заходом сонця зі свого затишного закутку біля колоди. Там його знайшов кролик. «Сонце зійшло над ставом», – розмірковував вухань, малюючи на піску. «Полудень піднялося високо в небо, а ввечері сховалося за пагорбом. Все точнісінько так, як і вчора. Як гадаєш, де сонце буде завтра вранці?» – запитав Вінні, чухаючи потилицю. «Думай, думай, думай!» Кролик уважно подивився на свій малюнок і раптом зрозумів, що знає відповідь на це питання. Кролик став дуже-дуже рано, щоб перевірити свою теорію. І безперечно, сонце було саме там, де він і сподівався. Він помчав до хатинки сови, де на нього чекали друзі. «У мене дуже важлива новина!» Повідомив він урочисто і почав розповідати. «Сонце сьогодні знову зійшло над ставом. Я гадаю, що воно мандрує від ставка до пагорба щодня. А це означає, що сонце починає свій день на сході». Кролик взяв свій компас, який лежав на столі. «І закінчує мандрівку на заході». «Геніалістична робота, детективісе!» – вигукнув Тирик. «Але ми так і не знаємо, куди ж ховається сонечко ввечері?» – зітхнув Манюня. «Сово, ти бачиш в темряві», – зауважив Вінні. «Може, ти б могла слідкувати за сонцем вночі?» «Це не обов'язково», – мовила поважно сова. «Я, мабуть, знаю розв'язання цієї задачі». «Яке відношення має до цього цей м'яч?» – запитав Тигрик. «Це не м'яч, це глобус», – пояснила сова. «Він показує нам, яка на вигляд планета Земля. Сонце нікуди вчора не мандрувало», – продовжувала сова. «Це ми мандруємо?» «Я ні», – запротестував Тигрик. «Всю ніч я був в хатинці. Раз чи два впав з ліжка і нікуди не виходив, ніде не мандрував». «Кажучи ми, я мала на увазі цілу землю, планету, на якій ми живемо», – розтлумачила сова. «А земля обертається». «Ой-ой», – пискнув рог, – «а це добре, сово?» Сова вибухнула сміхом. «Це прекрасне, незвичайне явище. Зараз я вам все покажу». Сова поставила на столі лампу і попросила Тигрика заслонити фіранкою вікно. «Уявіть собі, що нерухома лампа – це і є сонце. Погляньте, що діється, коли глобус, тобто наша земля, обертається. Коли сторона землі, на якій ми живемо, повертається до сонця, у нас день, а коли відвертається, поступово опускається ніч». «Тепер ви знаєте, куди ховається сонце вночі?» – запитала сова. «Вона нікуди не ховається!» – вигукнув Манюня Ру. «Вона чекає, поки земля повернеться, і ми знову його побачимо». «На мою думку, це чудово!» – захоплено мовив рог. «А ви як гадаєте?» Ведмедик Вінні та його друзі дізналися, що Земля обертається навколо Сонця, а не навпаки. Наша планета крутиться без перестанку. Коли сторона Землі, на якій мешкаємо, повернеться до Сонця, у нас день. А коли відвернеться, настає ніч. Обертається земля, але здається, що це сонце мандрує зі сходу на захід. Один повний оберт землі триває 24 години.
тобто добу, один день і одну ніч. Кінець. Підписуйтесь на канал «Світ казок».